взяли папірчик, так? Обвили, обвили олівчиком, обвили зірочку. На одному аркушу у нас вийде там аж дві зірочки. Ножиці обережненько вирізаємо, щоб не було цієї чорної лінії. Отримали інструкцію і приступили до роботи. Це зірка, під якою родився Ісус. Произошло чудо. Ісус родився. Ці діти – вихованці соціально-реабілітаційного центру «Затишок». Нині їх завдання – виготовити вифлеємські зірки. Працюють зосереджено. Моя зірка буде яскрава, яскрава. Малача родом з різних куточків України. У Затишку проживають із початку війни. Переважна більшість із них – вихованці будинків інтернатного типу, які евакуювали з гарячих точок країни. Є тут і окремі сім'ї, що постраждали від російської агресії. Нині тут, у Пилипці, їх дім. Мають власні кімнати, ігрову кухню. А благодійники, що облаштували будинок, намагаються створити для малечі родинну атмосферу. Діти чудово реагують на святкування, діти щасливі, задоволені, тому що їх чекає багато подарунків. На Новий рік отримали все, що хотіли. На Святого Миколая діти писали у нас листи Святому Миколаю. Зараз у нас в Затишку проживає 36 дітей. Взагалі за час війни ми прихистили вже більше 100 дітей. Але ми готові прийняти ще. Додатково у нас є місця і додатково ми готові прийняти ще 50 дітей, тому можна залишати заявки у нас на сайті. Із завданням впоралися. Зірки готові. Ними прикрашають ялинку. Вішають іграшки, загадуючи бажання. Здоров'я Україні! Щастя! Миру всій Україні! Діти певні, з народженням Ісуса Христа і в Україні найближчим часом знову запанує мир. Да.